Обговорити важливі питання, обмінятись досвідом та подивитись усі принади сіл – мета ради, який відбувся в Снятинському районі. Учасники цьогорічного семінару ознайомилися із роботою Вовчківської сільської ради. Про переваги організованої роботи в районі дізнавались наші кореспонденти. Задля обміну досвідом голови усіх сіл Снятинського району збираються уже близько 10 років. Кажуть, це хороший спосіб поглянути на роботу інших та й почути критику про свою діяльність. Дані заходи дають поштовх до виконання якихось нових робіт, до здійснення якихось задумів. Взяти на озброєння тактику співпраці із підприємцями Вовчківської сільської ради закликає усіх керівників сіл голова районної ради. І додає, при великому бажанні громада на місці може вирішити чимало важливих питань. Сьогоднішнім заходом ми десь хотіли підкреслити сільським головам, як ефективно використовувати кошти. Ми проводили щорічно по кілька таких заходів і, звичайно, що надалі будемо проводити обов'язково. Поділитись досвідом із колегами приїхали й очільники сіл, у яких уже проводили дні ради. За їх словами, таке дійство дає поштовх для розвитку та самоаналізу. Об'єднує всіх сільських голів, стимулює до якоїсь праці об'єднаної спільної з громадою, з підприємцями. День ради відбувається позитивно у тому розумінні, що ми можемо обмінятися досвідом і почерпнути одне від одних, що зробити, порівняти з іншими, що зроблено, і не відставати від них. Запровадження Дня Ради на Снятинщині дає змогу головам сіл підтримувати зв'язок та допомагати один одному у вирішенні важливих питань.